Будь ласка, послухайте і хвилинку тиші. Бабуся плаче, дивлячись новини. Бійці щодня вмирають у бою. А кожен з цих бійців чиясь дитина, що не побачить вже свою сім'ю. Це бачачи, розчулилась бабуся і почала розмову затяжну. Не можу я, коли на це дивлюся, не згадувати ще одну війну. Там не питали, хто ти, українець, вірмен чи росіянин чи казах, а що ж тепер? Хто друг, а хто злочинець? Країна знову тоне у сльозах. Хіба за це тоді ми воювали? Що вибороли ми оту весну? Хотіли ми, щоб діти не страждали, онуки, щоб не знали про війну. А внуки наші юні, зовсім діти, переживають муки ті ж страшні. Боролись ми, щоб на війні не жити, та мусимо вмирати на війні. Дякую.